Усім добрий вечір. Мене звати Айдар Мождабаєв. І ми зараз у прямому етері телеканалу ОТР говоримо про те, що стосується війни, але не з військової цього разу точки зору. Якщо хтось дивився вчорашній етер, там така халепа сталася, відрубилося електропостачання у нас, і через це ми не мали змоги договорити про економіку часів війни з Сергієм Фурсою, відомою людиною, публіцистом, інвестиційним банкіром. Я дуже вдячний пану Сергію, що він знайшов час сьогодні доєднатися до нас, щоб цю розмову продовжити. Пане Сергію, добрий день. Вітаю. Я пам'ятаю, на чому ми приблизно закінчили, точніше нас закінчили, просто це було феєрично, коли все відробилося, я такий, і нічого немає. І мені кажуть, що нічого вже не буде, і я такий, ок. Але тут підтягнулися нові новини. По-перше, я перепрошую за те, що я наголос неправильного прізвища вашому поставив минулого разу. Це не професійно, я мав би перепитати заздалегідь, але перепрошую зараз у вас за це. Сергій Фурсов у нас в гостях. Правильно я сказав? Так, правильно, але я звик. Ні, я теж звик. Якщо маєте сумніви, як моє прізвище вимовляють, я навіть не буду в етері. Бо це там не просто про наголос, це гірше. Але менше з тим, це телебачення і це важливо. Я хочу ось що почати з кінця, власне, з того, що сьогодні максимального рівня сягнув курс американської валюти. Тобто гривня сьогодні історичний рекорд, антирекорд побила, 40 гривень за американський долар. Чи це закономірно, що це значить, на що це впливає і які будуть тенденції, на вашу думку? Те, що відбувається на міжбанку, відбувається під контролем Національного банку. І Нацбанк поступово переводить гривню в трошки більш прийнятний рівень для поточної ситуації. Бо було дивно, в країні війна, а в нас за рік не відбулася хоч якась девальвація. І це призводить до перекосів, до збільшення імпорту, наприклад, в тому числі того самого дорогого імпорту, там вино і машини, те, що ми обговорювали вчора. І тим більше долар так по світу укріпився, і іноді дивні речі траплялися, як то укріплення гривні відносно євро, наприклад, рік до року. А євро – це наш основний торгівельний партнер, і виявляється, що українські експортери ще втрачали в конкурентоздатності через більш сильну валюту під час війни. Це нонсенс. Тому наші західні партнери постійно наголошують, що треба трошки коригувати курс гривні без якихось значних рухів, але щоб призводити це до більш адекватного рівня мінімальної девальвації. Нацбанк дуже поступово це робить. Позитивно, що ми взагалі не бачимо паніки, тому що є там прив'язка до психологічних відміток, якихось психологічних рівнів. Вчора перейшли це рівень 40.0 на міжбанку, сьогодні на міжбанку 40.4, наприклад. І зараз відбувається ця повільна така стабілізаційна девальвація. Це дуже важливо і для Мінфіна, в тому числі, тому що він тоді більше отримує грошей, коли конвертує західну допомогу в гривню, наприклад. Тому нічого аврального не відбувається, гривня мігрує. Скоріше за все, в другому півріччі ми будемо бачити десь на рівень 41-42 офіційний курс. Тобто в цьому нічого трагічного немає, це абсолютно природня і така помірна девальвація потрібна під час війни. Зрозуміло. А як взагалі, в принципі, напевно, мені б треба було вчора з цього почати, запитати вас про ваше таке загальне уявлення змін, які відбулися в економіці українській з початку повномасштабного вторгнення. Наскільки це інакша економіка за ту, яку ми бачили під час уже війни з Росією, але не такої масштабної. Що змінилося найкрутішим образом? Що більш-менш тривається, як є? І на що ми можемо розраховувати такий, якщо можна, такий широкий аналіз? Насправді сильних змін не відбулося. Був шок 22-го року, звісно, і були проблеми з експортом, які призвели, наприклад, до того, що металургія працювала дуже обмежено. Але зараз, коли
виправили ситуацію з Великою Одесою завдяки Збройним силам України. І експорт пішов на довоєнному рівні, як аграрний, так і металургійний, то важко говорити, що щось суттєво змінилося. В 2022 році, звісно, ми всі стали біднішими. Там і падіння ВВП було на 30%, і девальвація, знову ж таки, дуже помірна, як для такої війни, але відбулася. А надалі ми маємо 2 роки поступового відновлення економіки. Минулого року економіка виросла на 5%, наш прогноз на цей рік складає зростання десь на 4%. Звісно, там є якісь технічні речі. Ну, наприклад, там вже не зростає, а скоріше впав IT-сектор. І це сукупність факторів, як глобальних, так і наших локальних. Але, в принципі, якоїсь структурної зміни в економіці не відбулося. І насправді поточна ситуація в Україні зараз, під час війни, на 3-й рік війни, виглядає як економічне диво. Такого ніколи не було в історії людства, щоб країна мала таку війну, як маємо ми, і так добре почувалася себе економічно. Ми маємо розуміти, що це не те, що я кажу, що ми стали як Швейцарія. Я кажу, що те, що відбувається на тлі війни, і оце є економічним дивом. У нас цього року, у нас зараз інфляція менше, ніж в Сполучених Штатах, рік до року. От останні кілька місяців. Такого ніколи не було взагалі, за всю нашу історію. Там до кінця року інфляція трошки підвищиться, але все рівно це дуже помірна інфляція, там очікується на рівні 6%. Ну, це ні про що насправді, як для України. В принципі, це нормальні цифри для України, бажані цифри для України, а ще й під час війни. Тому ситуація дуже здорова, як для ситуації війни. Це все завдяки підтримці наших західних партнерів, без питань. Там долучилися в тому числі реформи, які були проведені після Майдану. Перше, все реформа, яку була проведена Валерією Гонтаревою, очищення банківської системи, реформа регулятора Нацбанку. Це допомогло, дуже допомогло. І Нацбанк як інститут працює чудово. І навіть зараз працює чудово, незважаючи на те, що зараз вже Валерія Гонтарева його критикує. Але тут скоріше можна сказати, що точка зору залежить від точки сидіння. Але в цілому, завдяки нашим західним партнерам на 99%, ми маємо той варіант економічного дива, в якому зараз живемо. Ну, власне, от і все. Ну, про західних партнерів ми вже багато говорили, не будемо повертатися. А ось про те, чия заслуга ну, Одеса. Це ви зауважили абсолютно чітко. Тут шляхи логістичні, вони вирішують. Так? І це, знову ж таки, завдяки Збройним силам України. І тому що відбулося ось це диво, насправді. Це диво таке, на яке ніхто не чекав. І хто б сказав там 2 роки тому, що Чорне море буде захищено і зачищено, ну, напевно, ніхто б не повірив. Це те, що буде. Те, що це буде. Так? Але хто найбільше впливає на це економічне зростання? З наших, я маю на увазі. Ну, про західних партнерів ми вже говорили. Хто тут у нас є драйвером того, що економіки не в занепаді, а навпаки? Ні, так, ну, знову ж таки, гроші, які зайшли. Кожного року заходить 37 мільярдів доларів. От вам 37 мільярдів драйверів. Коли ми чисто математично говоримо, ну, цього року експорт, значить, металургія. Але минулого року там відновлювався аграрний експорт, от аграрії були провідним джерелом. Але, в принципі, це досить таке синхронні речі по всій території України. Бізнес. Нам тут коронавірус дуже допоміг, бо коли почалася війна, всі вже вміли працювати віддалено. І насправді досить швидко відновлювали діяльність будь-якого виду бізнесу, який не потребував там перебування прямо під обстрілами. І це дуже допомагало. Там банківська система та сама працювала взагалі без секунди затримок, хоча де там тільки не сиділи ті банківські співробітники, особливо перші там місяці, приїхавши з Києва, де-інде, скрізь насправді. IT-сектор так само, багато секторів, коли ми говоримо про офісну роботу, навчились працювати віддалено, і ця робота продовжувалася, навіть незважаючи на російські атаки і непевність перших місяців. А що ви скажете про таку новину? Теж побачив, ну трохи був здивований, що видобуток газу на 10% за минулий рік більший в Україні. Це що на практиці означає?
Ну, дивіться, я досить скептично ставлюся до цієї 10 цифри, 10 плюс, питання рік до року, це що ми ще міряємо. Да, насправді там часто вилазять цифри, що головне міряти крокодилів з крокодилами. Мгм. Тому я поки що говорив, давайте так, видобуток газу точно не впав. Да, і це велика заслуга, власне, і Нафтогазу, перш за все, Нафтогазу. Тому що дуже часто оперували в Полтавській, в Харківській області, досить близько до лінії фронту. Ну і власне це в тому числі стало запорукою того, що ми давайте так, в нас не було проблем з газом протягом зими. Там не дуже коректно говорити, що ми без імпорту прийшли, бо певний імпорт все ж таки був. Але витрачаємо ми зараз завдяки падінню споживання, в тому числі десь на рівні того, що ми видобуваємо протягом року. Ну, це круто насправді. А що з російським газом, який все ще тече з нашої території, я правильно розумію? Він іде, і це дуже допомагає нашій системі, по правді казати, тому що вона так налаштована, що наявність газу в трубі важлива. Без цього газу було б технологічно складніше. Були певні технологічні проблеми. З одного боку, так, звісно, це приносить певний дохід. Плюс у нас є зобов'язання перед європейськими партнерами, і, власне, це одна з причин, чому газ іде. Але навіть для нашої економіки це важливо, щоб в цій трубі був газ. Це в тому числі призводить до можливості економити, наприклад, на тарифах. Бо, власне, наявність цього тиску, наявність цього газу зменшує вартість доставлення газу в оселі або людей в оселі, або до бізнесу якогось. Плюс система ж так налаштована, що якби не було цього газу в трубі, то доводилося б гнати його по всій трубі з західного кордону до підприємства в Кривому Розі чи біля Харкова і так далі. Це було б технологічно не дуже зручно і також дорожче. Ну і в принципі там загрожувало би потенційними проблемами. Поки російський газ в трубі є, це насправді досить сильно допомагає. А ви згадали про тарифи. Очікується підвищення тарифів на електроенергію, причому там буде якась прогресивна шкала. Щось можете про це сказати? Ну, дійсно, тарифи мають бути підняті. Вони в нас супернеринкові. Зараз парадоксальна історія. У нас зараз тарифи на електроенергію покривають виключно доставку електроенергії, коли ми говоримо про тарифи для населення. Ну, тобто, де-факто електроенергія, яка продається по ціні 0. Це популізм, чистої води популізм. І тому підняття тарифів є дуже актуальне, особливо на тлі руйнувань ГЕСів переважно, які треба відновлювати, на це треба десь брати гроші. Плюс ми так чи інакше будемо мати дефіцит. Дефіцит пов'язаний в тому числі з дуже неекономним споживанням, бо електрика дуже-дуже дешева. І зараз хтось там, хто нас дивиться, може почати думати, що я там якось Ахметову допомагаю, що от Ахметов буде більше заробляти. Насправді Ахметова начхати на тарифи для населення, і тариф для ДТЕКу формується за рахунок тарифів для промисловості. А тарифи для населення – це ті гроші, які йдуть державним компаніям. Ну і, власне, тому це всі наші з вами гроші. Тарифи дійсно мають бути підняті і для економії, і для того, щоб просто піднятися до якогось рівня. Зараз говорять, що буде тариф десь 4,5, здається. І просто ми маємо розуміти, що це досі буде не нижчим тарифом в Європі. Це буде навіть нижча вартість електроенергії, ніж в Молдові. На тлі війни, на тлі руйнації, на тлі необхідності відновлення багатьох генеруючих потужностей. Тому це важливий крок. В принципі, ринкові тарифи – це дуже важливий крок. Це ще буде не ринковий тариф, насправді. Це підвищення тарифу, але ще навряд чи можна говорити про ринковий рівень. Але це важливий крок, і якщо ми подивимося на реформи, які робили в 90-х всі країни, які на захід від нас, які переходили на нормальну ринкову економіку, Польща, Чехія, у всіх з них це починалося з ринкових тарифів. Україна за 30 років ще досі не спромоглась відкинути цей елемент, атрибут радянської економіки. І це насправді така ганьба для будь-якої української влади, яка була при владі, що так і не спромоглися повністю перейти на ринкові тарифи, які дуже сильно оздоровлюють систему. Тому тариф на електроенергію буде, тариф на комунальні послуги з огляду на газ і так далі, навряд чи побачимо зростання з огляду на, знову ж таки, соціальну чутливість, популізм і всі інші речі.
Ну, тут, я так розумію, йдеться про те, що просто жоден уряд не наважувався підняти тариф, так само, як транспортні тарифи. Досі просто це на такому рівні метро, там, я не знаю, громадський транспорт. Ну, це неможливо просто уявити в жодній країні. Ну, є там країни, де взагалі безкоштовно, але там бюджети великі, там в Талліні, наприклад. Так? А в нас цей соціалізм продовжується. Я перепрошую, може я неправильно сформулював, але здається, це якісь, не знаю, соціалістичні якісь речі, які залишились просто з Радянського Союзу. А ця ситуація, в принципі, в будь-якому випадку кризова, вона нарешті скасуєте ось цей підхід соціалістичний до пільг, до знижок будь-яких, до цього лобіювання, ось якось вплине на це, тобто зубоження навколо. Треба там підсилювати соціальну там якусь там програму підтримки. Чи нарешті вже це все закінчиться якось? Ну, найближчим часом не закінчиться. Ми розуміємо, що на це немає політичної волі. Але от тарифи на електроенергію, судячи з усього, будуть підняті, що, власне, хоч це принаймні радує. Да, інші тарифи низькі, люди думають, що вони економлять, але насправді це ж не береться з повітря. Ці гроші беруться так само з грошей платників податків і ще й посилюють в 10 разів неефективність всієї цієї системи. Тому в результаті дешеві тарифи оплачують самі громадяни і стримують розвиток власної економіки, а отже, самі роблять себе біднішими і самі голосують за те, щоб зробити себе біднішими. Це один з економічних парадоксів, можливо, така контрінтуїтивна річ, яка присутня в економіці. Що людям вигідні високі тарифи, тому що в результаті вони виграють. Але так очевидно, коли скажеш це перед людьми, тебе ще й поб'ють за все. Це але точно. такі контрінтуїтивні речі, вони часто трапляються. Я закінчу думку. Наприклад, якщо пробки в місті, то яка перша думка спадає в голови? Треба розширити дороги. Але наука каже, що і досвід, як тільки ви розширюєте дороги, пробок стає більше. Ну, просто воно так працює. Люди тоді купують більше авто і ще більше місто застрягає в корках. А для людей це дуже неочевидно, що єдиним виходом для того, щоб пробок не було, це громадський транспорт і дороге паркування. А в нас, наприклад, зараз, ми говорили про популізм, а зараз під час війни сказано, що не можна евакуювати машини в Києві, наприклад. Під час війни. Який зв'язок війни і правил дорожнього руху? От який зв'язок? Але ні, голосують і приймають таке рішення, що не можна евакуювати авто, яке, очевидно, порушує правила дорожнього руху під час війни. Звісно, нікому не подобається, коли його авто евакуюють. Але по-іншому люди просто не вчаться. І знов оцей популізм, ми кажемо, от поки воєнний стан, можна паркуватися там, де захочеш. Чому? З якого переляку? Не зрозуміло. Ну, я б направду військові авто дозволив би паркуватися безкоштовно, за правилами, але безкоштовно, а для решти дійсно незрозуміла, така чисто популістська історія, на мій погляд. А про енергетику. Нещодавно побачив новину, здається, це Литва. Там будують дома, от знову ж таки, через те, що тоді ще запровадили реальні тарифи на тепло, на електрику. Там почали дуже круто економити. І там будують зараз будинки нові, які майже не споживають енергію зовнішню. Там сонячні батареї, Литва, я підкреслюю, це не Африка. І там насоси ці підземні, і фактично зараз вони менше будуть платити за комунальні послуги, ніж вони платили там 30, 20, там 10, 5 років тому. Але це важко прийняти, важко зрозуміти. І хочеться просто мати маленький тариф і не думати, а за рахунок чого він такий маленький. А ось, Сергій, цей міф, який нам продавали і німці, і багато хто решта, про незамінність просто російського газу в Європі, про те, що будуть там, і вони ролики росіяни знімали, про те, що все замерзне. Це не лише нічого не замерзло, а й взагалі Європа практично просто позбавилася залежності від російського газу. Це вже процес абсолютно незворотній. Це доведено, що просто російський газ – це не обов'язково, м'яко кажучи, чи ще ні?
Ну, вже да, насправді, бо ціна на природний газ на ринку Європи повернулася до рівня 2021 року. Тобто той шок, який був шок зимою 22-23 року, коли ціна різко здійнялася, і в певний момент часу доходила до ціни в 3000, дуже коротке, але доходила. Коли Медведєв виходив із п'яну писав, скоро буде 5000, ми вас всіх заморожимо, ви там хамічки в Британії їсти будете. Це був короткий спалах. Далі система перелаштувалася, інфраструктура перелаштувалася, бо з газом там інфраструктура, тому це швидко не вирішується. А зараз ціна повернулася до попереднього рівня без російського газу. Вже його замінив катарський газ, переважно американський скраплений газ, деякі там трубопроводи з африканських країн, азербайджанський газ, але переважно це Катар і Сполучені Штати. І зараз Європа не потребує якогось повернення російського газу, бо, власне, і так є баланс, і так ціни вже повернулися до низького рівня. От так ми жили в брехні суцільній просто, яка за рахунок російських, ну в тому числі чорних грошей, вона підживила цей міф, який був зруйнований просто вщент, і все, напевно, російський газ вже ніколи не повернеться в Європу, бо просто там спочатку катарським, а потім, я не знаю, газом там органічним чи якимось іншим. Там взагалі така революція зараз відбувається. Ну, поки в нас війна, там реальна революція енергетична, і це помітно. Я ось про що хотів окремо поговорити, є в нас ще 10 хвилин приблизно, про проблему з біженцями. Багато людей, декілька мільйонів українців не живуть в Україні, ну, щонайменше там рік-два, трохи, ну, коротше, все це пов'язано з повномасштабним вторгненням, і потім ще виїжджали люди, і виїжджають досі, різні люди виїжджають. Наскільки це вдарило по економіці і наскільки відсутність цих людей, цього ресурсу може негативно впливати на відновлення української економіки там, або якихось окремих галузів, або регіонів? Це негативно впливає і буде впливати на всю економіку. Це наша після війни буде найбільшою проблемою – депопуляція, відсутність робочих рук, робочих голів. Насправді це відчувалося вже до початку повномасштабного вторгнення, але зараз значно посилилося. Якщо дивитися на опитування бізнесу, то бізнес артикулює дві основні проблеми. Перша – безпека, і друге – це брак кадрів. Зараз особливо підсилюється страхами від мобілізації. Навіть не самої мобілізації, бо не так багато людей потрібно мобілізувати, виходячи з загального відсотку трудового населення, а страхів від мобілізації. Бо через погану комунікацію, коли треба мобілізувати 300 тисяч, 3 мільйони сидять вдома і не виходять, і не хочуть працевлаштовуватися. І це проблема. І ця проблема буде і після війни, бо ми розуміємо, що велика частка людей, які поїхали, вже не повернуться. Чим далі триває війна, тим більше людей буде лишатися. І там, умовно, якщо зараз за кордоном 5 мільйонів, навіть якщо повернуться 2 мільйони людей, умовні цифри я зараз називаю, це все рівно мінус 3 мільйони. Плюс проблема депопуляції, проблема поганої демографічної ситуації відчувалася і до повномасштабного вторгнення. Це була наша величезна українська проблема. І тут питання навіть не в кількості населення, бо там живуть фіни, в них 5 мільйонів населення. Ну окей, живуть добре. Питання вікової структури населення. Дуже багато пенсіонерів, мало молоді. І виправити цю ситуацію з допомогою швидкого народження нових українчиків не вийде. Ну, по-перше, навіть якщо б всі взяли за справу і народжували по 3-5 дітей, це затягнулося на років 20, поки ці люди дійшли до ринку праці. А по-друге, цього просто не станеться. Ми вже урбанізоване суспільство, таке суспільство, як в Європі, в Сполучених Штатах, а такі суспільства перестають народжувати. Як тільки люди переїжджають з сел в міста, там проходить 20 років, люди розуміють, що це діти – це дорого, діти – це важко, і перестають активно народжувати. І тому, власне, зараз по всьому світу насправді актуальна проблема, що зробити з депопуляцією. Якщо там 20, 30, 50 років тому всіх лякали, що буде дуже багато населення на землі і не буде чого їсти, от зараз цієї проблеми немає. Є проблема, що старіння населення і зменшення кількості населення з часом буде дуже сильно бити по економіці, світу загалом. Зараз це проблема розвинутих країн. Досі дуже активно народжують в Африці, досить активно народжують в Південно-Східній Азії. І це баланс в світі поки що вирівнює і все ж таки населення зростає. Але вже не такими темпами, як колись.
Тому ця депопуляція – це наша стабільна проблема. Це буде нашою найбільшою проблемою по завершенню війни, навіть не корупція, не відсутність верховенства права. Це буде стримувати інвестиції, безумовно. Це буде проблемою, і це буде основною точкою, на якої буде фокусуватися реформи, до яких нас будуть схиляти наші західні партнери. Але ключова проблема – це буде депопуляція. І виправити її можна тільки одним шляхом – це міграція. Так, звідки? Ну, наприклад, я можу навести приклади там знову ж таки Балтійських країн, ну хоча б через те, що вони були примусово в одному радянському просторі, в імперському просторі, і в них, ну наскільки це можна побачити, там не знаю, по таксістах, по працівниках там, не знаю, в деяких галузях, в них вирішується за рахунок, наприклад, громадян Узбекистану, Таджикистану, Казахстану. Ну і якихось ще там країн, да, радянського, пострадянських країн. Чи цей шлях для нас підходить, чи ні? Ну, тут підходить, не підходить, це така історія, бо в нас альтернативи небагато буде. Насправді, ще до повномасштабного вторгнення ми бачили, що цей трафік йшов і в сторону України. Головно, доставщики їжі, таксисти були також дуже багато з середньоазійських країн. Бо навіть зараз, під час повномасштабної війни, є фірми, які вам під ключ доставлять 100 чи 200 таджиків. Це вже працює, це буде працювати і після війни. У нас був дуже кльовий досвід, який Балтійські країни, до речі, з нами розділили, це айтішники з Білорусі. Після того, як Лукашенко остаточно узурпував владу, скинув усі маски, звідти виїхало дуже багато представників молоді, представників креативного класу, і десь 50 тисяч білоруських айтішників прийняла Україну. Це було дуже кльово. Це інтелектуальна частина, це частина, яка багато заробляє, це був хороший драйвер для нашої економіки. Тут одна проблема – білорусів мало, їх на всіх не вистачить. І тут ми будемо і конкурували, і будемо конкурувати після війни з поляками, з балтійськими країнами. Багато білорусів нам не достанеться. Альтернативою, да, є країни Середньої Азії, це Таджикистан, Киргізія. Не так Казахстан, бо в Казахстані все ж таки досить високий рівень життя, там не так охочі люди звідти їдуть, бо там також багато нафти. Тому, перш за все, Таджикистан, Киргізія. Далі країни Південно-Східної Азії, тут нам буде зміна клімату допомагати. Через глобальне потепління в багатьох місцях тієї частини світу жити буде дуже важкенько. І тому вони будуть більш охочі мігрувати. Тут для нас найкращим варіантом було б Філіппіни, бо філіппінці традиційно дуже непроблемні і дуже багато працюють. І вони скрізь по світу є провідними заробітчанами, і це дуже хороший досвід. Але за них треба конкурувати, і в принципі державі треба розуміти, що нам тут треба стратегію з цього приводу, стратегію з міграції. Це дуже непопулярна в суспільстві тема, тому політики про це воліють не говорити, бо російська пропаганда знову ж таки всіх нажахала роликами про те, як загниває Європа, як там мігранти руйнують Європу і так далі, і так далі, і так далі. І, власне, тому суспільство не дуже полюбляє цю тему. Ми ж дуже досі чутливі до російської пропаганди, насправді, дуже чутливі. І політики не проводять цю стратегію. І тому ми можемо скинутися на хаотичну міграцію. Просто можна, щоб вона була хаотична, от як у Франції, що дійсно іноді виглядає не дуже приємно. А може бути контрольована, як Австралія, як Канада, де країни самі визначають, кого вони хочуть бачити, повністю весь профіль і фільтрують навколо. І от проактивна політика, якщо б була в української влади, ми б конкурували активно і могли б набагато кращих людей брати, ніж, скоріш за все, в результаті хаотичної міграції до нас докотиться. Ми ж розуміємо, що ми не найкраща країна для мігрантів теоретично, так? Тому що є більш заможні країни, і найкращі уми будуть таргетувати собі Німеччину, Британію, Іспанію, Францію. Нам достануться не такі добрі мігранти, не такі добрі з точки зору якості їх ментального складу. І щоб підвищити цей рівень потенційного мігранта, який прийде, ми маємо самі за ним бігати. Ми маємо самі його залучати, конкурувати, а це потрібна стратегія.
Ну, щоправда, її не було і раніше. І ця тема була табуйована, і скільки я не намагався з'ясувати, як взагалі буде розвиватися там і сільське господарство, до речі, там теж потрібні. Ні, ми про це навіть не будемо говорити, якісь там узбеки, щоб зрозуміло, ну, це от наш ворог, наприклад, в нього економіка, ну, вона просто без центральноазійців взагалі б не існувала, не працювала. Вони це давно зрозуміли. І ці люди з Центральної Азії, вони, в принципі, проблем не створюють, як і філіппінці, про яких там ви згадали. Це не якась там страшна річ, тим більше, що йдеться там не про мільйони, там, і не про там 20-30% населення, а просто про потреби економіки. Ну, я останнє запитання, напевно, вам вже треба закінчувати. Все ж таки, що робити з тим, що бізнес наляканий мобілізацією? Як би ви, пане Сергію, це прокомунікували? Якщо ви згадали, що це неправильно комунікується і це призводить до таких, ну, дуже поганих результатів для економіки? Дуже пізно. Ну, я не знаю, як зараз можна комунікувати. Вже всі, кого могли налякати, вже всіх налякали. І, власне, запхнути джина цього назад у пляшку я не уявляю як. Тут демедж зроблено, тому да, буде проблема. Знову ж таки, ця проблема не руйнівного характеру. Ми думаємо, що через мобілізацію, цими процесами навколо мобілізації, ми втратимо зростання десь на рівні 0,5% від ВВП. От наш прогноз на цей рік зростання на 4%. Якби не питання мобілізації, то зростання було б 4,5%. Тому як можна послабити цей тиск? Ну, іноді він просто диспропорційний, тому, наприклад, там деяких професій більше забирають. Я думаю, що важливо також розуміти, коли ми говоримо про тиск на ринок праці, що в нас досить нестандартна мобілізація. Ніколи такого, знову ж таки, не було в історії людства. Чомусь мобілізують з 25 років, а нещодавно з 27. І наші західні партнери постійно натякають, якось зазвичай там мобілізують з 18 років. Чому ви, українці, так дивно мобілізуєте? Ну, але, знову ж таки, це не популярно. Бо я зараз сказав, всі, кому зараз, наприклад, там 22, чи у кого є діти, кому 22, 23, почали мене жутко ненавидіти. Ну, я розумію їх емоційний стан і емоційний підхід до цього. Політики також це розуміють, і тому вони не хочуть цього робити. Якби ми знизили цю планку мобілізації, то тиск на ринок праці би зменшився. Бо багато з цих людей ще досі не представлені на ринку праці. І плюс багато деяких професій, такі як, наприклад, електрика. От знайдіть зараз в Києві електрика, дуже важко. Тому що їх сегментовано витягали, бо і на фронті також вони потрібні. Плюс певна вікова категорія, там 30-40 років і так далі, яка раз і виміло, і дуже мало лишилося електрики. Виявляється така диспропорція. Така диспропорція досить часто представлена на українському ринку праці зараз. Пане Сергію, дякую за те, що знайшли час. Другий ефір за 2 дні. Дякую, але що так сталося. Все одно мені дуже подобається з вами розмовляти на такі теми, на яких я не розуміюся. Більшість наших людей не розуміється, а ви так просто і водночас так зі знанням глибоким це все пояснюєте. Дякую вам. Наступний наш гість уже на зв'язку, і це Валерій Гончарук, керівник департаменту виборчих технологій, агентства моделювання ситуацій, доцент КНУ імені Тараса Шевченка. Я вас вітаю, пане Валерію. Добрий вечір. Радий вас бачити. Колись вже були ви в етері зі мною, здається. Правда, не пам'ятаю коли. Все правильно був. Да. Але зараз ми в іншій реальності перебуваємо. І, в принципі, тема розмови, може ви там кінцівку чули розмову з попереднім гостем про економіку, про проблеми, про мобілізацію так само. Ну, я не буду вже питати про виборчі технології, хоча я вас представив саме так. Ну, хоча чому б і ні. Може з цього і треба почати.
ось ці розмови про легітимність, нелегітимність, про вибори, вони все одно звучать у суспільстві, вони підживлюються з-за кордону і з-за того кордону, про який ми всі розуміємо, що йдеться. Як зараз ця ІПСО російська про те, що українські президенти взагалі все треба змінювати і все це нелегітимно, ця теза Путіна, наскільки вона якби в головах людей і у нас, і на Западі нейтралізована? Чи це продовжується таке маніпулювання свідомістю? В основному ця тема йде саме від Російської Федерації. Зокрема, сам президент Путін неодноразово говорив про легітимність президента Зеленського. В нашому полі інформаційному ця тема практично не піднімається, бо якщо і оголошується, то зовсім в іншому ракурсі. Сьогодні Путін десь там сказав про те, що у відповідності до Конституції України Зеленський втратив свої повноваження, і ці повноваження переходять до парламенту, і Стефанчук є главою держави. Ось так він сказав. Я вам скажу чесно, нас українські конституціоналісти дуже складно трактують Конституцію, тому що на це є Конституційний суд. І це не кожен фахівець може давати там певну оцінку. Путін же ж фахівець у всіх питаннях, він розбирається в цьому, в тому числі в українській Конституції. А в українській Конституції, до речі, є положення про те, що в разі дострокового припинення повноважень президента України, виконуючого обов'язки, стає голова Верховної Ради. Але Зеленський достроково не припиняв повноваження президента України. Причому там чітко сказано, коли це може бути. В разі смерті, в разі процедури імпічменту, в разі добровільної відставки. Тобто за жодним там пунктом фактично нічого немає. І у нас за законодавством, по суті, тут питання в юридичній площині вирішується, тому що є Виборчий кодекс, де чітко сказано, що ніякі вибори під час воєнного стану не проводяться. У нас є закон про правовий режим воєнного стану, де так само чітко сказано, що ні вибори, ні референдуми, ні масові якісь акції на зразок мітингів, демонстрацій не проводяться, вони забороняються. Що стосується того положення, що не проводяться вибори президента та органів місцевого самоврядування під час воєнного стану, дійсно, в Конституції про це нічого не сказано. Так, власне кажучи, і не сказано про те, що можна такі вибори проводити. Там є положення виключно про Верховну Раду України. Але ось що стосується легітимності Зеленського, то вона буде зберігатися до тих пір, поки новообраний президент не прийме присягу. І в нас в історії України вже були випадки, коли, по суті, оцей строк, там в межах 5 років, президентів був більший. І він був більший з об'єктивних обставин. А Леонід Кучма, він же ж так само був більше, ніж 5 років другий строк. Внаслідок того, що президента обрали Ющенка не в другому турі, а був повторний другий тур. І таким чином була об'єктивна пролонгація повноважень президента Кучми. І ніхто тоді питання не ставив про те, чи є Кучма там легітимним чи ні. А президент Ющенко, він також був більше, ніж 5-річний термін. Внаслідок того, що в нас за Конституцією 96-го року вибори президента проводилися в останню неділю жовтня 5-го року повноважень, але об'єктивно внаслідок того, що було 3 тури, вибори перенесли на півроку, на останню неділю березня 5-го року повноважень президента. І зараз ми живемо в умовах воєнного стану. Якщо ми, в принципі, запитаємо в українців, а от які для вас проблеми є нагальними, і перерахуйте ці проблеми, я думаю, що вони будуть говорити про війну, про бомбардування, про відсутність світла, про повітряні тривоги, про мобілізацію, про яку ви щойно говорили, про певні проблеми і серйозні, можливо, економічного характеру. А хтось буде говорити про проблеми неможливості виїхати за кордон. Для багатьох будуть проблеми працевлаштування, проживання для тих, хто фактично вимушені не є переселенцями. А от я не думаю, що хтось скаже, що для нас є проблема виборів, що все інше є другорядним, а на часі лише питання виборів. Всі прекрасно розуміють існуючу ситуацію, і якщо Путін так переймається легітимністю президента Зеленського, є відповідь на його питання: нехай припиняє бойові дії,
в Україні призупиняється воєнний цей стан і все, і протягом 60 днів проводяться вибори президента, і можуть провестися і місцеві вибори, і вибори до Верховної Ради України. Ну але ж виходить, що сам Путін створив ситуацію і намагається ззовні закидати цю проблему легітимності. Я думаю, що тут є частково розрахунок на внутрішній ринок, є розрахунок, напевно, що на зовнішнього споживача. Тому що в такий спосіб прокачується ідея для наших західних партнерів, для наших інших партнерів, не лише західних, що влада в Україні є сьогодні нелегітимною. Така думка просувається, така теза просувається. На внутрішньоукраїнській арені ця теза, вона не має абсолютно ніяких перспектив, тому що, ще раз зазначаю, що якщо ми розмежовуємо такі поняття, як легітимність та легальність, легальність там це відповідність до легітимність, це відповідність до закону, легальність відповідність до закону, так то в законний спосіб тут сперечатись дуже складно. А легітимність це довіра. Чи довіряє суспільство Зеленському, чи визнає воно його як президента? Визнає, об'єктивно визнає. І тут вже не питання закону, а питання, ще раз зазначу, тих обставин, в яких сьогодні перебуває Україна. А як тільки буде припинений воєнний стан, припиниться бойові дії, так от питання виборів тоді постане дуже актуально. І тоді, які б і не існували там юридичні обставини, очевидно, дійсно тоді може питання постати про проведення виборів достатньо серйозно, і ця тема актуалізується для українського суспільства. Це, знаєте, коли я теж побачив цю новину про Стефанчука, що він зараз легітимний голова української держави за версією російського фюрера, тож за півроку і він не буде. А хто наступний, кого наступного Путін буде уявляти головним в Україні? Напевно, знов Януковича, ні? А ви знаєте, яка цікава історія була у 2014 році? В нас на той час не існував закон про імпічмент, і фактично, а там визначалося створення спеціального прокурора, створення спеціальної комісії слідчої, яка буде це все розв'язувати, і в цілому прописувалася процедура. І закон уже був ухвалений за президентства аж Зеленського. Тому в 2014 році нас фактично ми не могли провести імпічмент суто з юридичної точки зору, якби навіть захотіли. Вже не кажучи про те, що це достатньо складна процедура, там треба половина складу, 2/3 складу, потім 3/4 складу, і це в час протягається. Тобто це дуже складно. І якби ми навіть тоді захотіли провести цю процедуру, то Янукович ще досі був би президентом. Але якби навіть Янукович чітко сказав, що я йду там в відставку, то за тією конституцією у нас президентом мав би бути прем'єр-міністр України. А на той час ми вже і прем'єр-міністра не мали, тому що Азаров втік і був виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Арбузов. Тобто, це показник того, що багато речей Конституція не може передбачити. Не передбачає Конституції, що президент може втікти. Тому що навіть там, якщо б за станом здоров'я йому б оголошувалася відставка, то його треба було персонально, фактично, там лікарі мають зробити висновки. А якщо його фізично немає, вони ж не можуть десь там в Ростові його ловити для того, щоб зробити медичний огляд. Відставка добровільна, вона може бути лише в Верховній Раді України. Тобто, якщо навіть би Янукович з Ростова-на-Дону сказав, що я йду в відставку, так це також було б нелегітимно. Тому тут не треба шукати, знаєте, і займатися цією юридичною казуїстикою. Ми прекрасно розуміємо, що ці розмови про нелегітимність Зеленського, особливо коли десь там за кордоном з'являються однакові трафарети в різних країнах, що там ми хочемо голосувати, там нелегітимний. Це настільки несерйозно виглядає, просто з точки зору внутрішнього українського бачення. Звичайно, що в російських кабінетах там воно можливо по-іншому бачиться, тому що якщо українець десь там за кордоном, він є біженцем, в нього тимчасовий статус.
Він фактично десь там думає про там якісь додаткові доходи. Хтось лише працевлаштувався, облаштувався за кордоном. І оці люди будуть зараз говорити про те, що в нас головна проблема – вибори президента України. Це просто глибинне нерозуміння того, що реально чим живуть українці всередині України і чим живуть українці за межами кордону України. Пане Валерію, я так трохи спостерігаю, не дуже уважно, але це просто кидається в очі. Ця російська, знову ж таки, ІПСО стосовно мобілізації, стосовно того, що співробітники ТЦК – це такі чорти, злочинці, нелюди, які катують, примушують, б'ють, там, вбивають. Я як журналіст з певним досвідом, я востаннє, коли подивився, які тези зараз закидають, уже коли закон набув чинності, пишуть, почали наших співробітників ТЦК називати кадирівцями. Тобто вони просувають, тобто кадирівці, вони жорстокі і, такі, як би сказати, підступні. І ось це Кадирівщина, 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 Кадирівщина. 10 коментарів під одним дописом, наприклад, да, про те, що там, якийсь стався кейс, там, якийсь випадок, там у людини не було телефону, точніше, не давали йому телефонувати. Це неправильно так з ТЦК, але тут одразу, вони будь-яку ситуацію використовують на свою користь, я перепрошую. Чи закінчилася вже ця спецоперація медійна, чи ще ні, на вашу думку? І що може бути далі? Вона не закінчилася, але питання полягає в тому, що мобілізація дійсно дещо забуксувала минулого року. Там були причини і об'єктивного, і суб'єктивного характеру, тому що з одного боку все ж таки перша хвиля мобілізації з 22-го року це були добровольці. І тому там проблем з набором не було, величезні натовпи людей реально йшли на фронт, йшли воювати. А потім оцей пласт зменшився суттєво. Плюс ще була заміна голів ТЦК, і внаслідок цього ускладнилася сама бюрократична процедура. Прийшли нові люди, вони почали по-новому, вони почали діяти значно обережніше. А звісно, що Росія просувала цю ідею непопулярності мобілізації, цьому сприяла ще достатньо тривала дискусія по закону про мобілізацію і нагнітання ситуації в цій сфері. Але, звичайно, в яких межах діє ІПСО? ІПСО запускається, наприклад, через певні соціальні спільноти, через телеграм-канали. І от якщо людина живе в такому замкненому цьому просторі, віртуальному просторі, і вона віддалена від реальності, так, то вона, в принципі, дуже реагує емоційно на подібні вкиди. Особливо, коли якийсь там сюжет з'являється, де там когось забирають, чи десь там когось силовий спосіб, чи десь якісь брутальні лайки відбуваються і так далі. Але я коли іноді бачу такі сюжети, тому що, знову ж таки, працюємо в інтернет-просторі в будь-якому випадку, то в мене завжди виникає питання, а от як ви зразу визначаєте, чи це працівники ТЦК, хто вони, що вони, в чому суть конфлікту там? І я, не маючи різних фактично точок зору, якось підтверджень, взагалі нічого не можу сказати. І я не виключаю, що є якісь поодинокі конфлікти в цій сфері, але говорити, що вони мають якийсь масовий такий характер, що там людей хапають на вулиці, не доводиться. Я був декілька тижнів тому на Західній Україні, зокрема в Івано-Франківській і Закарпатській області. Ми проїжджали по Тисою, по цим областям. І нас двічі зупиняли прикордонники. Тобто там існує достатньо такий суворий режим. Вони що? Вони перевірили документи, так? Вони запитали, куди ви їдете. Вони перевірили наші там прізвища в базі даних, чи є ми там, чи не є ми там десь в розшуку. І все, і нічого немає. Знову ж таки, їхали через вокзал, що Франківськ вокзал, що Київ вокзал. Немає там, і при тому, що знову ж таки є десь там охоронці якісь, але от так, щоб масово це все забирали, немає. Тепер що буде робити ТЦК зараз? Зараз насправді ситуація така. Зараз іде оновлення даних. І ТЦК об'єктивно треба певний час для того, щоб ці дані опрацювати. Тому що це величезний додатковий масив інформації.
І на це буде час. При тому, що вже є ініціативи на рівні Верховної Ради України, щоб продовжити строки оновлення даних не на 2 місяці, а на 150 днів. Ну, тобто об'єктивно визначає ситуацію, що якщо фактично ТЦК не буде справлятися, то будуть продовжувати ці строки. А після цього фактично може бути те, що буде повістка, запрошення в ТЦК. Але тут треба так само розуміти, що, ну, умовно кажучи, є пропускна спроможність ТЦК 50 осіб. І вони не будуть видавати там 200 повісток, так, на певний день, тому що все одно вони 200 людей не проженуть. Вони не зможуть цим справитися. Та сама ситуація з ВЛК. Вони також мають якісь певні пропускні можливості. І виходить так, що це, ну, ідея того, що якщо ти оновив дані і відразу тебе там забирають уже чуть би не на війну, це хибна ідея. Тому що після цього ти маєш, якщо є така необхідність, то ти будеш з'являтися безпосередньо в ТЦК. Після ТЦК, якщо є така необхідність, ти будеш з'являтися в ВЛК, і потім за межею необхідності там уже буде. Але, звичайно, паразитувати і грати на цих обставинах Російська Федерація буде. І ми будемо бачити такі ролики. Але що саме головне, треба звернути увагу, що зазвичай ми маємо таку варіацію анонімності. Тобто хтось десь щось колись десь бачив, щось когось забирали. Хто конкретно? Покажіть, наведіть ці приклади. Так? Якщо десь там ви розігруєте карту, що десь в країнах Західної Європи, там, чи Німеччині, чи Польщі, десь люди виступають за проведення тих самих виборів, покажіть цих людей. Ну, деякі там самі, а це ж не можуть бути абстрактні люди. А дуже часто ми бачимо фактично зрежисовані якісь ролики, де є абсолютно відверті актори, і таких випадків дуже багато. І вони це пропускають як в варіації ПСО з мобілізації, так і в інших російських ІПСО. Тому тут треба порадити нашим глядачам, нашим слухачам верифікувати інформацію. Подумайте, де ви берете цю інформацію. Довіряйте тій інформації, яка має офіційний характер. А якщо це інформація з анонімних телеграм-каналів, ну там що завгодно може з'явитися, і тут же питання, яким спосіб її перевірити, і яка відповідальність тих осіб, які надають не просто недостовірну інформацію, а відкрито брехливу, відкрито фейкову, відкрито антиукраїнську інформацію і запускають російські ІПСО. Ніякої. І це треба розуміти. Хочете мати об'єктивну точку зору, беріть її з різних, принаймні, джерел. І таким чином ви зможете для себе розкласти якусь картинку. А якщо ви живете в своїй мильній бульбашці, в своєму світі, то, звичайно, ви будете споживачем виключно того, що вам надається. І це стосується не лише російських ІПСО, це стосується в цілому так, як вас можуть використовувати, маніпулюючи вашими потребами, вашими емоціями, вашими думками. Я ще, пане Валерію, називаю це обрізана реальність. Це коли показують ролик, і в нього, вочевидь, в ньому бракує початку сцени або кінця сцени. Там щось починається, незрозуміло з яких підстав. Хтось там когось хапає, хтось кричить, хтось там сварить когось. А насправді це дуже просто. От я всім глядачам раджу, щоб спокійно споживати новини, просто подумайте, чи здається вам цей ролик обрізаним? Чи не здається він вам таким кастрованим? Чи не здається вам, що якась частина не показана спеціально, щоб ви не зрозуміли, про що йдеться, але вам наполегливо радять думати, що це так є, так є, так і так і є. Ну, просто так вже від мене, як від журналіста. Я хочу ось про що запитати. Напевно, ви аналізуєте не лише цю ситуацію, наприклад, з економікою, із суспільним життям, і з тими реформами, які ми маємо виконувати на вимоги, ну, це на наші вимоги, це ми захотіли стати членом Європейського Союзу. Як зараз з реформами і, зокрема, з корупцією? Бо це теж дуже часто я чую, я розумію, що корупція є, і що вона велика і все таке інше. Але які, на вашу думку, тенденції зараз, під час повномасштабної війни? Чи відповідають дійсності слова деяких представників влади, що якісь там умови вже виконані, якісь там не підходять, що ми стали більше відповідати законодавству чи практиці європейській? Ну, про це, пане Валерію.
Ну, насправді ситуація складна, і я би не сказав, що на цю ситуацію вплинула саме початок повномасштабної війни з Російською Федерацією. Тому що можна погоджуватись на те, що дуже сильно вдарила вона війна по економіці, по соціальному сектору, по демографічній ситуації. Фактично, це дійсно реально є. Ну, енергетика в нас частково лежить внаслідок війни. І якщо б ми захотіли провести системні реформи в економічній сфері, в соціальній сфері чи в тій же сфері енергетики, то ми об'єктивно не маємо такої можливості. При тому, що дуже часто реформи такого гатунку є непопулярними. А зараз в умовах війни, ну, об'єктивно їх проводити неможливо. Це вже треба відкладати на післявоєнний період. А от те, що стосується реформування в галузі, наприклад, реформування в сфері дотримання прав людини, забезпечення демократичних принципів прав і норм, діяльності незалежних засобів масової інформації, забезпечення повного функціонування опозиції, то тут насправді я не бачу якихось проблем. Так, в умовах воєнного стану ми не можемо вносити зміни до Конституції, але зрештою не все ж визначається конституційними нормами. Тому що в Конституції нас сказано, що ми і демократична, і правова, і соціальна держава. Тобто загальна преамбула, вона сформульована, там ми нічого міняти не будемо. У нас парламентсько-президентська форма державного правління у відповідності до тих положень, які були запроваджені ще 2004 року і відповідно відновлені 2014 року. Це абсолютно така демократична модель, за якою парламент домінуючим є політичним інститутом. Так передбачає ця модель. Звичайно, що так само об'єктивна ситуація, що коли президент має парламентську більшість, то він де-факто є не лише главою держави, але де-факто і має суттєвий вплив на виконавчу владу. Але є такі речі, які визначаються не законами, є речі, які визначаються в цілому рівнем політичної культури. А це те стосується, що стосується дискусій політичних, що стосується поваги до прав опонента, що стосується забезпечення точки зору меншості і надання можливості цій меншості, ну, фактично відчувати себе рівноправним політичним гравцем. Це те саме незалежні ЗМІ. Ніде, ні в яких наших законах, ні в якій Конституції, ні про який єдиний телемарафон нічого не сказано. І от якщо ми візьмемо державу Ізраїль, яка де-факто зараз веде там цю війну з Хамасом, і там складна ситуація, це реальна війна. А там чомусь немає єдиного якогось ізраїльського телемарафону. Абсолютно є... Ні, але там є сталі традиції військової цензури. Це насправді так. Це інша справа. Так, я з вами також погоджуюся, що навіть от коли була війна в Іраку, і були вироблені певні такі правила. Ну, не можна показувати там вбитих на телеекранах, людей там з знівеченими кінцівками. Це не допускається. Але я би це не відносив до цензури. У нас абсолютно ж інше явище. І в нас же ж обмеження відбувається, ну, виключно канали, які є близькими до опозиції. Їх викинули з цифри, так, з цифрового телебачення. І зробили один канал. Наскільки це продуктивно, тут дискутивно. І наші західні партнери, вони чітко говорять, був виступ Блінкена в КПІ, так, де він чітко говорив про необхідність проведення реформ, про необхідність боротьби з корупцією. І це, по суті, там гальмування в цій сфері, воно ж почалося не в 22-му році. По суті, з приходом нового президента його команда почала перебирати на себе повноваження. Там розпуск парламенту, таке достатньо проблемне питання, знову ж таки, з правової точки зору, усунення генерального прокурора, хоча він, в принципі, мав би там строк свій був, так само усунення глави Національного банку, що було зроблено в неправовий спосіб, повністю зміна складу Центральної виборчої комісії, хоча члени Центральної виборчої комісії обираються на 7 років, а не на строк, коли приходить новий президент, призначає свій
від ЦВК. А з іншого боку, це дозволить концентрувати владу в одних руках, в руках президента. І значить, відповідальність за всі дії в країні – це відповідальність президента, його команди, і він повинен це розуміти. Сьогодні ніхто не заважає проводити реформи в правовій сфері, тому що ці організації, такі як там НАБУ, НАЗК, ДБР, антикорупційний суд, САП, вони ж виникли от в той період з 14 по 19 рік. Вони тоді були сформовані. І зараз, по суті, треба надати їм можливість працювати саме в сфері боротьби з корупцією. Тут питань є дуже багато. Так, зрозуміло, що якісь речі можуть розцінюватися як питання національної безпеки і військової таємниці. Тому тут ми це все прекрасно розуміємо, що не все ми можемо висвітлювати по тому, і що відбувається там за лаштунками в Міністерстві оборони, як співпрацюють наші з нашими західними партнерами по озброєнню, по наданню якоїсь фінансової допомоги, тому що це може бути додаткова інформація для ворога. Але в політичній, публічній сфері тут треба робити не просто реформи, тут треба діяти, виходячи з нашого законодавства. Сьогодні інструменти в цих антикорупційних органів, вони цілком прийнятними. І на запитання... Так. Пане Валерію, на жаль, спливає час програми. Дякую за те, що знайшли можливість бути з нами. І до нових зустрічей в етері. Дякую глядачам за те, що дивитеся нас.